Оп'ять і знову. Це просто жахи вже. Хто ж з нами так і здивається? Що з нас хочуть? Дощ вже другу добу не припиняється. Вроді як і притихне, ну ось по криші чути, що сіється. Мокро, сиро, холод такий собачий якийсь, що пронизує, добирається до кісток. Вітер віє, повиває, он що робиться. Мокро, слизько. Болота немає, бо його так забило дощем, що все як асфальт. Що на городі, кругом так, на полі. Забило ту землю, по ній тільки вода збігає кудись. Добре, що ми на горі, нам потоп не страшний. Скільки не литиме, нас не затопить, ну але тож аж рослини, вони ж такої повені вони, із неба теж вони довго не видержать. Абрикоси хотіли цвісти якось, ну згоріло, цвіт увесь згорів, почорнів від дощу. О, починається цвітіння ранніх черешень, да, ранні. Ну, що ж вони цвітуть? Ні одної бжілки, ніде нічого. Капець повніший. Не хочеться виходити на двір. Виглядаєш у вікно, виглядаєш. Що тут робиться? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що тут може робитися, га? Та все треба пережити. Жалко тільки цих черешень. Да, черешні черешнями, а вишні. Пам'ятаю, як в тому році, скільки ж їх було. Було б і в цьому році. Ну, поки ще невідомо, що з них буде. От тут розпустяться, а толку яку. Назавтра видивилася без опадів. Але ж тепла немає. Аж на слідуючий понеділок і неділю 17-18 градусів. Та хіба ж це ще тепло? Це ще не тепло. Скільки води понабігало. Водичка. Водичка, треба казати, щоб дід носив карасі та сюди запускати. Та в мене є ще з десяток. Запустить, хай плавають у цю водичку. Оно, капає собі, капає. Потихеньку, ну, капає. Це таке зробилося. Ось покажу. Це мої двері до погріба. В тому році такого ми закривали, всі закривали, показували свої погреби, хвалилися. Ну, думаю, цього не стоїть уже більше робити. Робити дуже гарні замки на ці погріба. Там унизу ще одні двері. Робити і туди замок гарний. Бо на що нас чекає? Що на нас чекає? Це лучше про таке не думати. Ну, можна все здогадатися. Оця мокрота. Що ж воно так мокро? Це нам ще поки нічого не кажуть. А ось трошки ще помокне, бо там погода дощова до кінця місяця. І почнуть ціни нам піднімати на сахар, на муку. Це ще нас впереді ожидає. Паніки зараз ніхто не хоче. Ну, починається. Оце діло мокре. Ох,
Ось, що робиться? Що робиться? Так що все треба ховати подальші. Бо це ми сидимо по хатах, наче, а в нас ще щось є припаси. А дуже в нас багато людей, в яких нічого немає. Дуже багато. А хто їм помагає? Хто? О, да, ось це да. І що воно ще виросте? Чи не виросте? Ще ж поки невідомо, всі нам мовчать. Треба самому думати, здогадуватися за себе. Бо ніхто не подумає. Ну куди ви оце лазите? Лазять по болоті, натовкли, а там у сараї сидить цілий ряд квочок. Мабуть, штук 7 чи 8. Ну я їх підсипача не буду поки, ні. Через 3 тижні почнуться курчата лупитися. Ще 30 градусів для курчати треба, ну їх ще не буде. І що я із ними носитимуся? То в двір, то в хату, то на дощ, то... А сонця не буде і тепла, і що з ними робити? Ні, нехай ще посидять. До 1 травня нехай ще розсижуються, а там побачу. Якщо вилупляться у травні, в кінці, на початку червня, це вже хорошо, виростуть. Виростуть, нічого з ними не случиться. Що таке? Що я вам зроблю? Що ви хочете від мене? Ну, мокро, то ховайтеся, чого його лазить? Це я лазю, а ви чого лазите? Ой, куди ж оце йти? Можна розчахнутися, впасти. Ох, і цвіту, цвіту. Побачимо ми щось, ще не побачимо. Аж страшно загадувати наперед. Ну, приходиться думати. За нас ніхто не подумає. Та не ходіть за мною, не ходіть. Я в галошах, а ви? Так. Де ж те небо, коли ж воно проясниться? Ой. Скільки ж тут роботи? Коли ж вона розпочнеться? Насадила півогорода цибулі. Якщо вона погніє від цього дощу, то й опять буду без цибулі. Хіба ж так можна й стільки поливати? Це трохи город намочило, а то один день не було дощу, і зверху ходиш по городі, як по асфальту. Не дай Бог блисне сонце, зразу 5 сантиметрів корки, і це на городі, де копалося, де оброблялося час до зими. Ходила я, щось садила, ось садила, капусту пізню сіяла, редьку. Посадили на зелену 2, ну нормально прорилося, було один день, наче так пробували, чи можна, чи... Воно влажно, звісно. Ну прорилося, рядки. Ох, ну як засохне, то все треба заново переривати, бо швидко засихає земля. Ан мої цибулі, зімня, весняна, все посходило, даже морква, де посіяла рання, почала сходити. Зійшла вона, гарно, що так зійшла. Ну а толку ж питається, чи буде в нас толк? Чи так, як прогноз нам казали, що цей год буде дуже страшний? Ну мені чомусь кажеться, що цей год ще такий страшний не буде. А от наслідуючий, після такого году, якщо не буде чим і посадити аж на слідуючий год та й картоплі, то не знаю, що в нас тут буде. Ну в нас, ну стільки огородів, ще люди на них не виходили. Ніхто ще на них не виходив. Все росте, все сапати треба, і все треба буде зразу. Якщо вдруг появиться сонце, якщо. Ну, щось там прогноз на травень місяць не дуже втішний. Можете подивитись в інтернеті, як вони сказали.
Один раз на місяць буде дощ на травень, два рази на місяць сонце, а на всі слідуючі місяці хмарна погода. І що це за погода? Когось вона так обрадує? Та ні, напевне. Ой, коротше, іду в хату, беру дрова, розтопляю свою плиту. І що? І сидіти вместе з котами. І грітися. Ну, а що ще робити таку погоду? Завтра обіцяють без опадів, можна кудись сходити в город. От така-то життюха в нас. Живи і радуйся. Ну, так-то. Ну, слава Україні і всього усім доброго, щоб минули нас усі негаразди. Все ще ми на це надіємося.